Зараз ми бачимо шалені поля російської смерті під Вугледаром, зняті з дронів 72-ї механізованої бригади. Со стороны противника сразу же там, ну, в разных случаях на разной местности по-разному происходит. Где-то это малыми группами, там по 5-6-7 контратак в сутки может происходить, где-то это с применением бронетехники может происходить, в зависимости от того, там, на что способен противник на этой местности. Після розгрому 155-ї бригади морської піхоти військово-морського флоту РФІ в лютому 23-го року було дуже багато коментарів, як західних, так і російських, де мова йшла про те, що атаки на цей укріпрайон коштують надзвичайно дорого для росіян. І що подібними перемогами Україна може зрівняти свій брак військової техніки за рахунок знищення маси російської. Масштабного штурму Вугледара цілими танковими ротами чи батальйонами уже немає. Натомість окупанти ведуть постійні штурми маленькими групами. Проте сумарно все одно вони призводять до величезних втрат. Атаки не припиняються і без бронетехніки. На відео ми бачимо, що кількість обгорілих та покинутих штурмових мотоциклів також зростає. Як і зростає кількість забаранених окупантів. Ну, я скажу вам так, що погодні умови взагалі майже не впливають на хід бойових дій. Тобто ворог як намагається просуватись, і іноді йому це вдається, але з величезними втратами, так він це і робить. Незалежно від того, наскільки сильний вітер, дощ іде чи спека, взагалі не стосується погодних умов. Як зараз ворог, яку із тактик він застосовує від захисників наших з різних ділянок, ми бачимо, що є дві основні. Перша – це швидкісний прорив на будь-чому, хоч на китайських багі, хоч на мотоциклах, хоч верхи на броні, але якось кудись доїхати, залізти в нору і чекати наступних. Потім, після накопичення, вже пробувати захопити територію. Одна тактика, ну а друга – це міцні штурми для того, щоб виявити позиції наші, а потім накривати їх артою і кабами. На вашому, ну, оці дві основні, може, у вас якийсь і інший, хитріший ворог, як вони на вашому напрямку воюють? Я думаю, що обидва ці варіанти поєднані на нашому напрямку. Єдине тільки, що, от, наприклад, у травні місяці вони масово намагались заходити технікою броньованою. Тоді наш підрозділ за травень місяць на вузенькому нашому напрямку знищив більше 60 одиниць броньованої техніки, і після цього броньованої техніки майже немає. Тобто це може бути на тиждень до 5 одиниць. Ну, це ні про що на нашому напрямку. І це спостерігається останні місяці півтори, що техніка броньована в них або закінчилась, або вони перекидають на інший напрямок, і вони стали застосовувати більше м'ясних штурмів. Але останні два дні, якщо ми беремо, то навіть м'ясні штурми трошки призупинилися. І лише поодинокі випадки, коли ми зустрічаємо якісь там невеликі групи, які намагаються зайти. Але вони зазвичай розбиваються. А з чим, на вашу думку, це пов'язано? Ну, це у них періодами. От ми на цьому напрямку вже майже рік стоїмо. І у них отак постійно хвилями. Таке враження, що от бригада поповнилась їхня, чи навіть пару бригад, які стоять напроти нас. Ми їх розбиваємо, їм потрібен якийсь час на відновлення. В цей період йде невеличке затишчя на пару днів, там тиждень до тижня. Вони поновлюють свої підрозділи технікою та особовим складом і починають знову по кругу. Тому що ці втрати, насправді, у них хоч і величезні, але для них вони ні про що. Тому що у них запас техніки і особового складу такий великий, що ну, для них це норма. Скажіть, будь ласка, що зараз з артилерією у нас і у противника? Ну, останній період, там, протягом десь місяця приблизно, у нас дійсно видно, що збільшилась кількість боєприпасів. Артилерія стала працювати більш активно. От у них по кількості застосованої артилерії і кабів ситуація незмінна. У них багато запасів, тому собі можуть дозволити постійно працювати. На вашому напрямку ми бачили декілька відео, щойно навіть трошки показували, як наша українська бронетехніка, в принципі, допомагає на землі, а ви з повітря, та, от, зачищати посадки і воювати, зачищати території, зокрема.
Про техніку, про Бредлі ми бачили певні кадри. Їх всі військові хвалять. В цьому випадку найбільшою загрозою для цієї техніки є, напевно, російські FPV-дрони. Наскільки маємо можливість працювати технікою, ну, тими ж самими Бредлі на землі, чи на вашому напрямку концентрація FPV-дронів русських є настільки високою, що ми теж бережемо техніку? Ну, все залежить від знову ж таки, від періодів, тому що тут іде війна на випередження технологій. Тут як би кому не хотілося говорити, але росіяни на крок попереду по застосуванню нових частот, алгоритмів роботи дронів і так далі. І нам доводиться підлаштовуватись під них, постійно міняти частоти на ребах, змінювати свою тактику застосування, тому що у них в цьому більше ресурсів, більше можливостей. От, з приводу застосування Бредлі, це, напевно, один з найефективніших броньованих засобів гусеничних, які є взагалі в Збройних силах України. Машина може декілька разів підряд підірватися на протитанковій міні, екіпаж або легко контужений, або навіть не відчуває цього. З приводу FPV, випадків, щоб там з першого разу вороже FPV пробило Бредлі, я не пам'ятаю. Там масованих там підряд до 5 уражень, які потім призводили, що Бредлі виводилось з ладу, але не була знищена, такі випадки були. Ну, власне, а ми це вже деякі кадри бачимо. Цікаво просто дізнатися, бо були кадри, і нам казали, що це саме зачистка ворожої посадки при підтримці Бредлі, але що це є бійці саме шквалу десантувалися на цю посадку. Тобто це шквал – це ті, хто були донедавна ще засуджені, я правильно розумію? Це той підрозділ. Так, це мова про цей підрозділ. Я особисто з ними не знайомий, але від побратимів чув тільки позитивне про них, що насправді навіть для мене було неочікувано. Тому що, ну, перші думки, коли там тобі кажуть, що там зеки будуть воювати на вашій стороні, там ти думаєш про людину там в одному якомусь світі, а насправді ці люди зовсім інші. Можливо, перші хвилі засуджених, які прийшли у військо, це були найкращі вибрані з тих, кого можна було вибирати, і ці люди дійсно мотивовані і дуже мають велику жагу до перемоги. Ну, тобто це вражає. Та розповідали, до речі, в 47-й ОМБР про те, що кожен з ув'язнених пройшов співбесіду. І підготовку. Але ми ще якраз ці кадри показували, ці, про які нам пан Рустам розповідає. Ще от просто розкажіть, наскільки ми маємо перспективу хоча б за цю літню кампанію вирівнятися по захисту, бо найважливіше для нас, на відміну від ворога, це збереження життів, тому реби нам потрібні всі, як то кажуть, від маленьких і окопних, і до потужних. Є шанс, що ми хоча б в паритет вийдемо? Відчуваєте, що щось постачається? Відчувається, але це більше шкоди наносить не противнику, а нам. Реби – це взагалі окрема тема, тому що... Скажімо так, от якщо брати зараз мій підрозділ, то у нас бувають періоди, що на протязі одного тижня ми втрачаємо лише завдяки нашим дружнім засобам радіоелектронної боротьби приблизно на 7 мільйонів гривень дронів FPV і Мавіків. Тобто вони заважають вам летіти, вони фактично не так русські збивають, як садять наші, так? Саме так. Це пов'язано з тим, що росіяни завжди на крок попереду, вони використовують нові частоти, на які якийсь період немає у наших засобів. А от на ті частоти, які ми ще досі користуємося, у них є. І коли команда приходить вмикати реби, то вони просто все підряд вмикають і глушать нас. Тобто вони, по суті, заважають протидіяти наступу росіян. Я б наші реби розвернув би для прикриття логістики, в першу чергу. Тому що ворог останнім часом дуже активно працює по нашій логістиці. І логістика взагалі не прикрита від засобів реб.
А от зато передній край повністю всіє НРЕБами і заважає нам працювати.